Сьогодні на першій шпальті. Газова камера. Наскільки подорожчає паливо для населення у найближчі 2 роки? Дотуватися повинен не Нафтогаз, а дотуватися повинна людина. Долар на волі. Як українці житимуть без фіксованого курсу гривні? На сьогодні у нас абсолютно нет никакого ажиотажа і ніяких потребностей немедленно, срочно отримати гроші. Знеславлені митарі. Чи допомогла бізнесу податкова реформа? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних подій цього тижня. Міжнародний валютний фонд вирішив надати Україні фінансову допомогу загальним обсягом у 40 мільярдів доларів США. Тим часом Росія відмовилася реструктуризувати кредит у розмірі 3 мільярди доларів, який видала Україні при Вікторі Януковичі. Нацбанк підвищив офіційний курс до 25 гривень за долар. У Криму самопроголошена влада незаконно захопила майно української компанії «Укртелеком». Державне підприємство «Укрспирт» оголосило, що проводитиме закупівлі лише через тендери. В этом здании находится Министерство социальной политики, которому в ближайшее время предстоит решить сложнейшую задачу. Каким образом не допустить социального бунта в условиях, когда цены на газ повысятся в 5 раз? Если не увеличить стоимость топлива, то Украине угрожает дефолт и затем резкое ухудшение жизни населения. Если же увеличить цены на природный газ резко и без достаточных компенсаций, то Украину ожидает то, что часто принято называть третьим Майданом. Перед министерством стоит задача, которую фактически выполняют только саперы. Мы зобов'язані платить. Цього тижня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що Україна у рамках програми, підписаної з Міжнародним валютним фондом, зобов'язана підвищити ціни на енергоносії. Насамперед має здорожчати газ для населення та теплокомуненерго. Питання давно назріло і його можна зробити безболісно, якщо при цьому правильно адаптувати систему соціальних компенсацій, соціальних платежів. Сьогодні компанія «Нафтогаз» купує природний газ по 360 доларів за 1000 кубометрів, а продає його теплокомуненерго по 52 долари. Збиток компенсується за рахунок держбюджету, а це, у свою чергу, сильно б'є по економіці. Одна з найважливіших дир, яка є в системі госфінансів, завжди і традиційно в Україні був НАК «Нафтогаз». Только за прошлый год дефицит НАК «Нафтогаза» сам по себе показал дефицит порядка 7% ВВП. Понятно, что это колоссальная величина. Понятно, что очень немногие государства вообще имеют суммарный дефицит подобного рода. Для населення продається газ власного видобутку. Його ціна коливається в межах від 52 до 160 доларів за кубометр. Це найнижча ціна з усіх європейських країн. На сьогоднішній день уровень цены не позволяет в априори говорить о каком-то развитии, потому что себестоимость газа, по которой мы добываем, практически в 2 раза выше той цены, по которой мы ее продаем. До тех пор, пока человек не почувствует, сколько в реальности стоит газ для отопления, до тех пор он не будет энергоэффективен. До тех пор, пока предприниматель не почувствует, какая реальная цена за энергоносители, до тех пор его бизнес не будет энергоэффективен. Про те, як уряд має намір вирішити соціальні проблеми у разі підвищення ціни на газ, в першій шпальті розповів міністр соціальної політики Павло Розенко. Могли би ви розказати немножко относительно планів правительства по повищенню цін на газ, електроенергію і комунальні услуги? Будуть ли вони повищатися в цьому році? И есть ли уже решение, будет это постепенное повышение или единоразовое? Ну, очевидно, що буде. Очевидно, що це не буде одноразове збільшення, що це буде все-таки поступове збільшення, адже не треба забувати про те, що вже перше підвищення, ну, цін на житлово-комунальні послуги все-таки вже в Україні відбулося. Перший крок був зроблений 1 листопада, і тепер поступово будемо рухатися далі, але чітко
також зрозуміли і інше, що підвищувати ціни на газ для населення, підвищувати ціни на житлово-комунальні послуги неможливо без суттєвого реформування системи адресного надання соціальної допомоги, зокрема субсидій. А як ви бачите її реформу? Тобто що потрібно конкретно змінити? Ну, перше, перш за все, це зняти штучні бар'єри. І зняти ті критерії, які, на мій погляд, є несправедливими. Ну, раніше там до доходу людини закривав сільські місцевості, враховувалась наявність паю. Ми всі чудово розуміємо, що реально в селі мало хто з селян за свій пай отримує реальний прибуток. Разом з тим, це при оформленні субсидії завжди враховувалося, по якимсь там формулам враховувалась якась там сума паю, яка враховувалась дохід людини. Це треба зняти. Оце зайве, це нашарування, це далі. Були критерії, там, дві машини, наприклад, там, старенькі, да? Це вже вважалося людиною апріорі багатою і вже не мала права на субсидії. Хоча, ну, наприклад, очевидно, що працівник малого чи середнього бізнесу, який має свої точки, очевидно, для нього це не розкіш, а засіб для існування, очевидно. Такі критерії повинні зняти бути, на мою точку зору. І за рахунок того, що ми заберемо оці бар'єри, ми спростимо систему надання субсидій. Все-таки ми вважаємо, що люди будуть активніше звертатися за субсидіями. І саме головне, ми ще один робимо дуже сильний, ну такий, там не побоюсь там гучного гасла, революційний крок щодо того, що для оформлення субсидії не потрібно буде іти в управління соцзахисту, займати черги і стояти там. Яким образом? У нас є на сьогоднішній день домовленість і буде відповідне урядове рішення про те, що кожен споживач газу, комунальних послуг отримає, я думаю, що протягом місяця на свою поштову адресу бланк заяви на отримання субсидій і бланк декларації на отримання субсидій. Сьогодні, наприклад, бланк заяви складається з 4 сторінок. Буде лише одна сторіночка дані людини. Так само сьогодні декларація складається з 5 сторінок. Буде лише одна сторіночка. Ми ж забираємо всі майнові критерії, скажімо так, і тому нам треба буде знати тільки доходи родини. Тільки доходи сім'ї нам треба знати, і, власне, оце от буде. І таким чином кожна людина, бідна вона, багата, все одно отримає цю всі споживачі. А безумовно, хто вважає себе, ну, скажімо так, незабезпечений, він заповнить заяву вдома спокійно, заповнить декларацію спокійно, запакує в конверт і перейшле в управління соцзахисту, яке буде вказано у нього в повідомленні. Таким чином ми уникнемо черг з одного боку, з іншого боку, ми, ну, значно покращимо, ну, систему і якість надання послуг все-таки людям. Наприклад, ми вводимо систему субсидій нову і при цьому знімаємо повністю льготи, ну, льготні ціни на газ. Хватит ли нам тех денег, которые мы сейчас «Нафтогазу» давали в качестве там, льгот для того, чтобы заплатить субсидии? Выиграет ли государство от этого финансово? Ну, знов-таки кажу, тут, напевно, ми не ставимо перед собою завдання виграти там щось особливе фінансово. Нам треба змінити ідеологію, філософію, взагалі сплати за житлово-комунальні послуги. Очевидно, що дотуватися повинен не «Нафтогаз», а дотуватися повинна людина. Та людина, яка багата, яка заможна, вона, очевидно, що в стані заплатити нормальну ціну на газ. Її держава не повинна дотувати свою ціну на газ через «Нафтогаз», як робиться це зараз. Далі на першій шпальті. Долар на волі. Як українці житимуть без фіксованого курсу гривні? На сьогодні у нас абсолютно нет никакого ажиотажа и никаких потребностей немедленно, срочно получить деньги. Знеславлені митарі. Чи допомогла бізнесу податкова реформа? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. В начале февраля Национальный банк Украины резко и неожиданно изменил направление своего движения.
Регулятор отказался от формирования так называемого индикативного курса и перешел на рыночное курсообразование. Теперь, по словам главы НБУ Валерии Гонтаревой, вся страна должна привыкать жить в условиях волатильности. Другими словами, полной непредсказуемости курса гривны. П'ятого лютого Нацбанк вирішив перестати водити самого себе за ніс та встановлювати курс на 3, а то й 5 гривень менший за той, що є на чорному ринку. Щомісяця відкладений попит на зеленого лише збільшувався. Отож, відмова від нереального, так званого індикативного курсу, була лише справою часу. Повне відпускання валюти в свободне плавання зразу відразилось на міжбанківському ринку і на налічному ринку. Курс різко підскочив вверх. Визнати реалії НБУ підштовхнув брак валюти, яка йшла на підтримку гривні. А намагання змушувати банки торгувати доларами та євро за офіційним курсом призвели лише до того, що вони взагалі зникли з обмінних пунктів. На сожалению, другого пути на сьогоднішній день у нашої країни просто немає. І можливості тримати фіксований курс у нас просто навіть немає технічних можливостей. Гривна, вона відв'язалась від реальності, вона в основному сформировалась за счет панических настроений на рынке. Сейчас у нас работает рынок. Есть спрос, есть предложение. И теперь этот равновесный курс, он будет постоянно искаться, он будет постоянно находиться, рынок будет постоянно колебаться. Нельзя говорить о том, что у нас будет стабильный курс, как это было при, скажем так, Арбузове и Януковиче, которые держали его фиксированным. Украинцам стоит привыкать к тому, что стабильного курса больше не будет. Українцям можна було би махнути рукою на коливання курсу іноземних грошей, мовляв, нехай собі ростуть, хай їм греть. Якби не велика імпортозалежність країни, плюс інфляція. Тільки за останню неділю топливо в розніці подорожало на около 15-20%. Ті ціни, які сьогодні ми бачимо на стелі, це не предел. Що стосується інфляції на 2015 рік, це серйозна проблема. Но сейчас мы видим, что с учетом требований повышения цены на газ для населения, роста коммунальных услуг, роста импортных цен, соответственно, не исключено, что инфляция может докатиться аж до 30%. Та не все так погано, як здається. Цього тижня Україна нарешті отримала довгоочікувану новину від Міжнародного валютного фонду. Там повідомили, що нарешті нададуть значні кошти для підтримки національної валюти. Чи може ця новина зміцнити гривню та зупинити інфляцію? Перші шпальті розповіли у Національному банку. Скажіть, в чому суть нового курсу Нацбанка? Ранее Национальный банк ежедневно проводил аукционы для коммерческих банков, небольшие, на сумму порядка 3 миллионов долларов по продаже валюты. И результаты этого аукциона, средневзвешенный курс, публиковался и назывался индикативным курсом. Банкам было рекомендовано использовать данный курс для торговли в течение торгового дня. Но, к сожалению, банки заигрались в этот аукцион. По сути, они начали подавать заявки на аукцион, которые были далеки от реалий рынка. Пытались купить как можно дешевле у Национального банка валюту. И возникла ситуация, что на рынке цены фактически были одни, в то время как результаты аукциона были, по сути, занижены. Поэтому Национальный банк решил отказаться от этой практики, сказал, что банкам необходимо самим искать равновесный курс на рынке. Не так много времени прошло, но можно ли говорить о том, что вот такой шаг Нацбанка что-то изменил на рынке? В первую очередь перестали жаловаться клиенты, что они не могут приобрести иностранную валюту. Mm-hmm. Как мы видим по статистике, за последнюю неделю банки сейчас покупают иностранной валюты больше, чем продают у населения через обменные пункты. Вот, собственно говоря, вот такой обвал гривны. Ну или вот такое вот изменение, рыночное изменение курса, как позволит вам сохранить цены в стране? Безусловно, импортная составляющая в структуре нашего потребления очень существенная. И падение гривны, повышение курса,
оно значительно сказывается на ценах на импортные товары. В то же время нужно сказать, что существенное повышение цен на импортные товары, оно стимулирует, в свою очередь, производство на Украине и стимулирует так называемый процесс импортозамещения. С одной стороны, все украинцы, в том числе и я, они болезненно воспринимают ослабление курса национальной единицы. Те, кто пересчитывают свои доходы в иностранной валюте, они считают, что они обеднели. С другой стороны, такое снижение гривны, оно создает уникальные предпосылки для наращивания производства внутри страны и для потребления украинских товаров. Купуй украинские. Многие возлагали надежды на то, что МВФ даст нам деньги. И вот сейчас было заявление. Каким образом это скажется на ситуации в стране? Данная помощь, она, безусловно, поможет нам пройти трудный период, когда у нас низкие резервы, много кредитов коротких, которые нам надо погашать, и даст нам возможность провести реформы, произвести реструктуризацию экономики, снова нарастить мышцы и рассчитаться с этими долгами. Как поступление этих денег растянется по годам? То есть в этом году сколько мы сможем получить? Ну, вы знаете, на сегодня у нас абсолютно нет никаких, скажем, никакого ажиотажа и никаких потребностей немедленно, срочно получить деньги. Я вот помню ленту новостей, когда читал о греческом кризисе, например. То есть там были статьи такого плана, что если до понедельника тройка кредиторов не даст транш, то правительство не сможет рассчитаться там с какими-то своими выплатами. У нас есть резервы, они меньше, чем хотелось бы, но тем не менее они есть, более 6 миллиардов долларов. Поэтому средства на все текущие потребности у нас есть. Что нам нужно, это показать наши возможности текущие, привлечь как страна еще больше денег для того, чтобы создать благоприятный экономический климат. Прийнята Верховною Радою податкова реформа повинна була полегшити життя бізнесу і зробити цю сферу прозорішою. Насправді ж ситуація стала навіть гіршою, ніж раніше. Причину такої невдалої з точки зору бізнесу реформи експерти бачать у самій філософії оподаткування в Україні. В Україні діє так звана конфіскаційна модель оподаткування, яку можуть дозволити собі тільки дуже багаті країни. Журнал «Нове время» 13 лютого 2015 року. Сегодня мы обсуждаем изменения налогового законодательства, которые были приняты в прошлом году, с партнером компании Ernst & Young Владимиром Котенко и с начальником управления Государственной фискальной службы Алексеем Задорожным. Что эти изменения дадут бизнесу? Ну, мы прежде всего видим то, что это большой плюс для бизнеса. Те изменения, которые были приняты в конце прошлого года Верховной Рады. В принципе, можно смело называть это и реформированием отдельных элементов налоговой системы. Ну, во-первых, то, что количество налоговых сборов было сокращено. По поводу таких глобальных изменений, именно то, что непосредственно можно назвать реформированием, это новая редакция третьего раздела «Налог на прибыль предприятий». Тут действительно сделан очередной очень большой шаг по сближению с бухгалтерским учетом. То есть фактически можно сказать, что большинство плательщиков налога на прибыль по количеству, это более 90% от их общего количества, будут просто брать финрезультат по бухучету и умножать его на ставку налога на прибыль предприятий. То есть не надо никакого отдельного специального так называемого налогового учета вести будет этим плательщикам. Я бы, честно говоря, не переоценивал реформаторское значение вот этих изменений, хотя бы потому, что таковыми они по сути, если вглядеться в них, наверное, не являются. Смотрите, в налоговой вообще, фискальной службе, есть ли понимание того, что если снизить налоги и усилить ответственность, то люди будут платить больше? Конечно, безусловно, и исторический опыт, который у нас есть, это подтверждает. Когда ранее снижались ставки, и мы отслеживали увеличение поступлений по определенным платежам.
вопрос и проблема, которая есть у бизнеса, это даже не столько, может быть, налоги, хотя налоги тоже проблема, сколько еще и постоянные проверки. Вот у меня вчера общался с предпринимателем, который говорит, в январе после отпусков пришел на работу, первое, что увидел там в почтовом ящике, это 4 письма 4 разных налоговых, там с претензиями, с какими-то заявлениями о проверках о будущих и так далее, там и районные, и городская, и все друг друга дублируют и так дальше. Вот к Алексею вопрос, а к вам тоже, Владимиру, каким образом остановить этот шквал проверок и сделать просто работу бизнеса нормальной, то есть без того, чтобы постоянно приходили и кошмарили? Сначала Алексей. Да, Алексей, во-первых, пожалуйста. Вспоминаем про то, что существует мораторий, у нас. Да, но он не работает. Миллионов. Вот я говорил с бизнесменами сейчас, они говорят, что он не работает, то есть все равно приходят. И налоговая приходит, по 4 присылает этих самых письма на проверку. У нас есть горячие линии, все остальное, то есть вплоть до центрального аппарата фискальной службы, и мы готовы рассмотреть каждый такой прецедент. Во-вторых, я хотел бы, естественно, вспомнить о механизме налогового компромисса. Тот закон, который вступил в силу с 17 января, и сейчас для плательщиков, это касается двух налогов, налог на прибыль и налог на добавленную стоимость, есть 90 календарных дней, то есть это получается до 16 апреля 2015 года, подать соответствующие уточненные декларации в рамках компромисса. Итак, особое отношение к крупным плательщикам в хорошем смысле, обеспечение им качественного сервиса, послабление в смысле проверок для мелкого бизнеса, увеличение сроков давности, внедрение электронных средств контроля, мониторинга. Вот способ уменьшить его проверки. Я общался с людьми, которые работают, имеют свой бизнес, скажем, в европейских странах, там, в Венгрии, в Хорватии. Они говорят о том, что фактически они налогового инспектора своего в глаза могут не видеть. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз під годіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Китай втратив свого олігарха. 148 місце у рейтингу журналу «Форбс». Мільярдера звати Люхань. І знаєте, за що його втратили? За організацію злочинного угрупування мафіозного характеру. Мені здається, що китайці надто гуманні. Як можна страчувати олігарха, якщо для нього є набагато жахливіші покарання? Краще вони би застосували індивідуальний підхід. Обвинувачений Люхань, оголошую вам індивідуальну вищу міру покарання. Відтепер ви будете водієм приміської маршрутки «Кобиляки Жаб'є». Для чого вбивати олігарха, якщо можна просто змусити його працювати? Обвинувачений Янукович, оголошую вам індивідуальну вищу міру покарання. Відтепер ви будете довічно працювати на київському експериментальному хлібобулочному комбінаті на лінії з випікання батонів. О, можна і Путіну покарання оголосити. Обвинувачений Путін, оголошую вам індивідуальну вищу міру покарання. А тут я би застосував китайський спосіб. Минулого тижня «Нафтогазу» зробили обрізання. Краса, правда? Але то я фігурально. Апеляційний суд Києва обрізав «Нафтогазу» монополію на продаж газу. Тому, в принципі, то не обрізання, а ринкова економіка. Право монополії «Нафтогазу» дав Яценюк ще влітку. Але Європейська бізнес-асоціація і Американська торгова палата назвали цей дозвіл антиринковим. І тепер в Україні будь-хто, у кого є газ, може продавати його будь-кому, у кого є гроші. Звучить і справді дуже по-ринковому. В Україні з'явилися банки-зомбі. Вони погано виглядають, погано пахнуть і погано працюють. Як заявила голова Нацбанку Валерія Гонтарєва про один із таких банків, його неможливо було оживити з 2008 року, але в ньому підтримували видимість життя. Чим не зомбі? Цей банк – Надра. На минулому тижні там вже вдруге ввели тимчасову адміністрацію. Це вже другий раз, коли банк визнали банкротом. Тобто банк умер, його штучно оживили, зробивши зомбі, а потім він знову умер. І якщо його знову оживити, це вже не буде банк-зомбі. Це буде банк-зомбі-зомбі. І щоночі банк-зомбі ходить по вулицях і намагається залучити вклади населення. Вклади,
депозити. Тож раджу у цей банк ходити зі свячаною водою. Або хоча б зі срібними кулями у револьвері. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.